Доброго дня, діти! Ми починаємо наше заняття. Про що воно буде, я вам не скажу. Відгадайте, будь ласка, загадку. Відома всім рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває як пара, бува тверда. Здогадались? Це вода, правильно. Як ви вже здогадались, мова йде про воду. Чому воду називають чарівною? Вода є чарівним скарбом. Сьогодні ми в цьому переконаємось. Воду називають колискою життя на землі, бо саме у воді зародилися перші живі організми. Давайте розглянемо, як людина використовує воду. Для чого використовують воду? Для приготування їжі. А ще для вирощування рослин, для підтримки чистоти тіла та одягу, для підтримки чистоти житла. Для чого ще потрібна вода? Для того, щоб просто її пити. Як людям і тваринам для життя, так і рослинам для росту, цвітіння потрібна вода. А що станеться без води з квітами, деревами, кущами? Вони зав'януть, вони загинуть. Отже, вода справжній надійний помічник. Які ви знаєте водойми? Озера, ріки, моря, океани. А чим річка відрізняється від озера? В річці вода тече, змінюється, а в озері ні. Як називається море в нашій місцевості? А воно називається Чорне море. Як називається найбільша водойма у світі? Правильно, вона називається океан. Глобус – це куля, зменшена копія нашої планети Землі, а блакитна вона, тому що більшу її частину поверхні займає вода. Ось подивіться на знімки нашої Землі із космосу. І з давних давен люди знали про життєдайну силу води, тому дуже берегли і шанували її. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. Краплі чистої води, піднімаємо ручки вгору, миють нас завжди. Струшуємо крапельки з рук. Ми вміємо вмиватись, вмиваємо обличчя, рушниками витираємось. Вода загартовує нас, робить нас здоровими, міцними і дужими. Так, а зараз давайте з вами поекспериментуємо. У нас на столі є дві склянки, одна повна води. Уявимо, що це вся вода, яка є в морях і океанах. Яка ж вона на смак? Солона. Чи придатна така вода до споживання? Ні. Зверніть увагу, скільки води в другій склянці. Зовсім мало. Уявіть, що питної води теж дуже мало на землі. Тому потрібно дуже бережно до неї відноситись. Так, давайте далі поговоримо про воду. Вода буває в різних станах. Вона буває рідка, тверда і у виді пари. А ще можна так поекспериментувати з водою. Ось, з однієї сторони в нас сіль, ми її розчинимо у склянці з водою. Скажіть мені, яка вона буде на смак? Вода буде солона. А якщо
в іншій склянці розчинити цукор, якою буде вода? Вода буде солодкою. І можемо сказати, що смак води можна змінити. А зараз подивіться, що ми тут бачимо? Гілочку. Якщо гілочку поставити у порожній склянці без води, вона загине. А якщо гілочку надовго залишити у воді, то вона пустить корінці, і потім її можна буде посадити у землю. Ще я хочу вам сказати, що воду необхідно економити. Вода дійсно скарб нашої планети. Вода дає змогу і рослинам, і людям жити. Дякую всім за увагу і всім до побачення.